Формула-1 відпочиває. Аби бути затятим гонщиком, самому брати участь у перегонах не обов'язково. Днями у Миколаєві пройшов перший етап Кубку України з радіокерованих автомоделей класу «Багі», де майже 70 машинок на випередки ганяли на трасі, розташованій на території Миколаївської зразкової автомобільної школи Товариства сприяння обороні України. Кубок України з радіокерованих автомоделей класу «Багі» – один з важливих спортивних заходів. Календарно його початок припав на кінець травня, тож провели його на свіжому повітрі, на трасі, розташованій на території Миколаївської зразкової автошколи. Автошкола много лет уже поддерживает этот вид спорта. Мы поддерживаем технически, поддерживаем финансово. Значит, скажем, эта трасса действительно уникальна, и мы прикладываем все усилия для того, чтобы она была еще более виражной, интересной, скоростной, привлекательной для спортсменов со всей Украины. Окрім миколаївських автомодельщиків, на перший етап змагань прибули команди з декількох областей України. Позмагатися на оновленій трасі, обкатати нові моделі та отримати нові враження. Літом траси непредсказуемі, тому що із поворота в поворот хтось може перевернутися, вибити участок якийсь, гліна буде неровна, да, в цьому участку. Ти перед цим круг їхав по одной траектории, туда едешь по той же траектории, проходишь поворот совсем иначе. То есть каждый поворот проходится по-разному из круга в круг. В перегонах взяли участь майже 70 багів. И хоча сторонньому глядачеві ті перегони, наче іграшкова забавка, до свого хобі спортсмени ставляться серйозно. Все краще, ніж сидіти в задушливій кімнаті за комп'ютером. Тим паче, що дитяче захоплення згодом може запросто перерости у професію. Ну, а когда вырастешь, вообще собираешься там права получать, может там гонщиком стать настоящим? Гонщиком не знаю, а вот ну, права, да. Я вот буду продолжать этот спорт, и я думаю, что поеду, буду в Европе участвовать и ну, буду прославлять Украину. Що подібне хобі поза вікових обмежень доведено Вадимом Підберезняком. Народний депутат України випадково став свідком першого дня змагань та після кількох хвилин спостережень за трасою відкрив у собі нову пристрасть. Мене це настільки заінтересувало, що я приобрел ось таку любительську модель, начальну, для того, щоб теж почати експериментувати, дивитися, ну і, можливо, привлекати інших хлопців, або людей до того, щоб развивать подобный вид спорта. Поэтому среди своих коллег обязательно проведу такую рекламную кампанию, для того, чтобы, возможно, помогали ребятам в развитии и хотя бы поддерживать данный вид спорта, потому что сюда может собираться вся Украина. Популяризація даному виду спорту дійсно конче потрібна. Попри анонси заходу, глядачів на змаганні було обмаль. А постійні оновлення траси, що їх проводить зразкова автошкола, передбачають в тому числі і зручні глядацькі місця. Тож незабаром видовищні перегони можна буде дивитися не по телевізору, а наживо. Тим паче, що заключний етап Кубку за традицією також пройде у Миколаєві. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».